Ну а у Львові вже час оголосити війну старим тролейбусам з лисими шинами, іржавим кузовом, дірявою підлогою. Кермувати машинами, яким уже понад 30 років, водії просто бояться. А після того, як у місті на ходу згоріла ще одна машина, просто занепокоїлися. В такій небезпеці може опинитися кожний з них. Оскільки більшість тролейбусів не бачили гайкового ключа вже понад 10 років, все, грошей немає. Тролейбус у вогні котиться з гірки, таранячи на шляху машини. Це не американський екшен, а львівські реалії. За квартал у місті дотла згоріли вже два рогаті. Водій тролейбуса номер 12, пан Сергій, щодня боїться, аби не спалахнула і його 35-річна машина. Востаннє її ремонтували ще 2002 року. Подивіться, які підкривники, дюри. Там можуть люди ноги запхати, ті дюри підкривники. В такому стані більшість тролейбусів, які щодня перевозять тисячі пасажирів. Електротранспортники запевняють, капітальний ремонт рухомого складу повинні проводити щодесятиліття. Та грошей на це нема. З таким технічним станом забороняється експлуатація тролейбусів на лінії. 57 тролейбусів виходить на лінію, мали би виходити на лінію щодня. Із них, скажімо, 10%, які можуть експлуатуватися, решту потребують або середнього, або капітального ремонту. У Львів електротрансі пояснюють, тролейбуси вчасно не відновили, бо майже 5 років гроші на капітальний ремонт не отримували. Цьогоріч дали 42 мільйони гривень на все. За них треба довести до ладу аж 40 тролейбусів. Є тролейбуси, які в межах 250-300 тисяч, є тролейбуси, які 120 тисяч вкладаються. При дуже економному використанні це достатньо, але фізичні можливості підприємства зараз не дають можливості зробити капітальні і середні ремонти 40 тролейбусів. В тролейбусному депо робота кипить, однак капремонти виконує лише одна бригада. Рук не вистачає. Тому за півтора місяця встигають підрихтувати тільки два рогаті. Такими темпами відновити всі машини вдасться щонайшвидше за два роки. Шість чоловік суто на капітальному ремонті. Сьогодні потрібно детально набирати більшу кількість людей. І якщо буде стабільне фінансування, значить можна тоді і збільшувати кількість машин. Водій Роман Кручко, якому пощастило кермувати новим тролейбусом, переконаний, варто не старе ремонтувати, а купувати сучасні машини. Кондиціонер в кабіні, люмінесцентне освітлення, електроенергію бере наполовину менше. Тролейбуси прекрасні, тільки місто не хоче їх купляти. 5 чи 7 нових тролейбусів та стільки ж низькопідлогових трамваїв у Львові з'являться до кінця року, пообіцяв міський голова. Громадський транспорт планують закупити у своїх на підприємстві «Електрон». Завод таке замовлення виконає за місяць і продасть дешевше, ніж іноземці. Але тільки після того, як виграє тендер. Андрій Садовий запевняє, вагони хороші і пропозиція вигідна. Безперечно, тендер, але на тендері наше підприємство дає найкращу ціну львівське. Тому їм це вигідно, і мені також це вигідно, підприємство «Електрон». Їхня цінова пропозиція як мінімум в два рази є дешевша, ніж аналоги за кордоном. При цьому, що якість в деяких моментах є навіть і краща. Львівська влада теж за новий транспорт, але на нього потрібні мільярди гривень. Тож без державного замовлення і фінансової підтримки замінити машини не вдасться. Тетяна Діяк, Юрій Рура, Факти ICTV.